Добрий ранок, шановні глядачі, з вами Комкон, хто дивиться на Тобівське м'я з камерою, нормальною камерою, не фотиком, а з камерою, якою я майже тиждень, напевно, не брав, ну, бо мамі на роботу треба було. Сьогодні у нас нема сонця, кістлен. Ну, коротше, не біда, переживаємо. От. І, коротше, все дуже стандартно. Я валю ВТК. Я піпець, я хочу спати, бо ліг десь в час ночі. Опять мало спав. Тут хочу ще. Робота. Вона така. Потім викину десь відео собі на стінку, то що робив. Такі діла. Ладно, що я? П'єш? Так не робиться. І Андрій п'є. Добре так? Бо я не люблю, коли мене знімають, коли я їм. Мать твою тоді. Візьмем цього такого потушу. Дивіться, роздавиться цим чаєм. Жре. Рой! Рой! А тільки прийшли до рейтингу. Забуси вообще, вообще норма, это норма. Толик. Толик, дай твой рогалик, скажи, пожалуйста, всем. Я маме расскажу. Друг. Видай мою мишку. Толика забрать все. Покару. Your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory. Fight. Що ти до Жусан пригаєш, ти? Блін, не хочу мене. Це я знаю. Я просто сексуально. Не доперевайся. Я плачу за своєю водою. Плачеш? Плачу. О боже, еротика. Еротика. О господи. Я їм, а вони передіваються. Що це люди? Це норма. Він мені водички налив в чашку. Своєї. Бачиш? Щас. Ти прирів за це. Так, я щас буду робити. Штани знову. Арчак, як враження? Дай мі***. Ти чи награв? Скажи їм, Брчак, скажи їм. Дайте дружно, скажи, що Толі чи награв. О, да, да, да. Дайте води. Сергійко, як твій перший раз у нас? Ти к***й награв. О, привіт, а я тебе знаю. Що? Софію назначили на дві ролі сразу. Я бабушка. І мама. Я не хочу бути бабушкою. І мамою. Я слишком молода, щоб бути бабушкою. Зараз времена такі. Ні, мені... бабушкою ні, мамою ж можна. І зараз твоя мама це дивиться, коротше. І розумієш, що що-то тут не то. А чому бета? Ладно. А я йду за бумагою, бо мені треба бумага. А я додому. Да. А нас завтра, кажеться, на стаціях помінялися. Коротше, побіда взагалі. А мені Стаху п'ятий раз на тиждень. П'ятий раз на тиждень. Вона побідительниця по життю. Ти показувала свої офігенні очечки? Ні. Дивіться, які очки. Як в Озі. Все, я злився. Так, коротше, я думав, що Майі Гранді куплю, але там, коротше, не було паперу. От, і тут є один магазин, тільки, блін, для нього треба з банкомата гроші зняти. Тут що не був банкомат? Тут аж... А, ні, ще є. Блін, думав, що нема банкомату. Зараз швидко знімаємо гроші і валимо за папером, бо треба лагості цю напечатати. Все, шановні, я вже вдома. А, господи.
що робиться на голові вже вечір, бо я роблю ДЗ. Тут, блін, по цьому КСХ, дивіться, скільки писанин за конспекти. Якщо ти пропустив, кажеш конспект, то ти його маєш написати, типу. Вот, і, ну да, тут АВКшечка, тут плат, остальні ребята. Вот, і це, короче, жорстко. Бо треба дофіга написати, ще АК треба СРС написати, ще треба по цьому написати СРСів. Тож дуже багато. І, да, і доробити відео там ще одне треба, і короче, да. Так що, такі от пироги, такі от пироги. Підписуйтесь, лайкайте, розповідайте друзям, коментіть. З вами був Толік. І зараз Толік іде писати купу ДЗ. Зараз вже майже 9. І він, походу, буде робити ДЗ десь до часу, як завжди. Бомба-ракета. Бувайте.